20 років тому США та ЄС оголосили новий трансатлантичний порядок денний, згідно якого Україна та Росія ставали партнерами у побудові нового безпечного світу. З анексією Криму і початком війни на Донбасі трансатлантичне партнерство стає неабияк актуальним для України, в той час як в Росії говорять про початок нової холодної війни. Ці нагальні питання обговорювались протягом 6-го євроатлантичного форуму лідерства і солідарності, що пройшов минулого тижня у Києві. Організаторами заходу виступили представництво фонду Конрада Аденаура в Україні та Інститут євроатлантичного співробітництва у партнерстві з Атлантичною радою США. Протягом дводенної конференції урядовці та ключові представники неурядових організацій України, Європейського Союзу та Сполучених Штатів дискутували про новий трансатлантичний порядок денний, місце України у ньому та визначали основні проблеми та перспективи трансатлантичного регіону. Українська держава позначила для себе актуальність цієї теми, призначивши у новому уряді вперше за новітню історію віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Ним стала Івана Климпуш-Цинцадзе, яка зробила багато для просування цієї теми як громадський активіст і парламентар. Це якийсь історичний момент, коли Україна припинила бути так званою країною-гойдалкою. Дуже часто нас назвали swinging country на Заході. Я хочу нагадати всім нам, що, можливо, це за останні 2 роки ми перебуваємо в особливій точці в системі координат з точки зору визначення наших пріоритетів. Насамперед, суспільство. Вперше за останні 2 роки ми маємо підтримку суспільства євроатлантичної інтеграції від 40 до 50%. Останні соціологічні дані показали, що це 45% населення підтримують нашу інтеграцію до НАТО. Крім того, потрібно задавати не питання, коли нас приймуть до НАТО, а потрібно задавати собі питання, що і як ми маємо зробити для того, щоб досягти стандартів та критеріїв НАТО, і вже після цього піднімати питання щодо інтеграції перед Альянсом. Проте призначення головного за європейський вектор Україні – це навіть не половина справи. Головне, говорять досвідчені експерти, забезпечити її робочим інструментарієм для виконання визначених завдань. Свого часу у нас в уряді була така форма, як урядовий комітет. Урядовим комітетом, як правило, керував віце-прем'єр, і він збирав міністрів свого напрямку. І він, власне, координував їхню діяльність, давав конкретні вказівки, які фіксувалися, і які потім цими міністрами виконувалися. А він перевіряв там на якійсь там умовно щотижневій основі, що робиться. Саме таку форму, мені здається, було би зручно відродити зараз. Віце-прем'єр Климпуш-Цинцадзе отримує підпорядкування чи контроль в сфері європейської євроатлантичної інтеграції, Міністерство закордонних справ, Міністерство оборони, Міністерство економіки, Міністерство юстиції, Міністерство внутрішніх справ. Це ті міністерства, які забезпечують саме рух в цих 2 напрямках. Перед загрозою нових загроз, таких як російська агресія, ІДІЛ, і як наслідок повернення тероризму та неконтрольованої міграції у Європу, з новою актуальністю постає питання євроатлантичної єдності, яка дозволила протягом усього періоду після Другої світової війни підтримувати хитку світову стабільність та прогрес у розвитку цивілізованих країн по обидва боки Атлантики. Питання євроатлантичної єдності зараз, звичайно, стоїть абсолютно актуально, оскільки насправді Російська Федерація використовує корупцію цієї єдності, корупцію солідарності євроатлантичної, європейської, як один з видів гібридної зброї. Тобто, діючи на європейську спільноту, євроатлантичну спільноту, роз'єднуючи її, шукаючи якісь тектонічні такі розлами між країнами, між союзниками, між партнерами, Російська Федерація знаходить можливості для того, щоб впливати на ці слабкі місця і потім реалізовувати політику, яку вона зараз реалізує, тобто розширення власної зони впливу і особливо реваншистська політика на пострадянському просторі. Тобто для України євроатлантична єдність є ключовим аспектом подальшого розвитку подій. Дискусія про трансатлантичну єдність набуває особливої актуальності напередодні чергового саміту Північно-Атлантичного альянсу, який пройде у липні у Варшаві. Що стосується пріоритетів перед самітом НАТО, який відбудеться в липні, пріоритетів для України. Ми проводили аналіз тих аспектів, які стоять найбільш актуально, які можуть бути винесені Україною на розгляд саміту. По-перше, це
Звісно, використання досвіду, величезного досвіду України в протистоянні з Російською Федерацією. Це можна називати досвід реалізації чи ведення чи протидії гібридній війні, яка веде Росія проти України. Можна називати це передовий досвід ведення сучасної війни, але такий центр, можна назвати центр НАТО з гібридної оборони або центр НАТО з вивчення гібридної війни, треба відкривати в Україні. Він може бути створюватися або під егідою держави, тобто РНБО, наприклад, і з великим залученням на аутсорсингових принципах неурядових організацій, аналітичних центрів. Звісно, військових, які пройшли цю війну. Ще один виклик цього разу європейський буде кинуто цього літа під час референдуму, що пройде у Великій Британії. Громадяни Туманного Альбіону вирішуватимуть, чи варто їх країні залишатися членом Європейського Союзу. Ці хвилі завжди будуть існувати в європейському просторі, поки існує цей європейський простір. А він існуватиме, тому що це вигідно. Те, що вигідно людям, те, що економить їхній час, нерви, гроші, воно буде існувати, поки Європейський Союз цю функцію виконує. Чи британці це зрозуміють в своїй масі, щоб проголосувати правильно? Я оптиміст. А якщо ні, то їм буде гірше. Європа це переживе. Безперечно, такі заходи сприятимуть виробленню нових ідей, що допоможуть розвитку нашої держави, а також прискорити хід реформ, що пришвидшать нашу європейську та євроатлантичну інтеграцію.